Безвіз відміняють. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я поділюся з вами інформацією щодо відміни безвізу. І чи дійсно вона буде? Останнім часом, друзі, я став масово отримувати такі подібні запитання, що безвіз відміняють для тих людей, які не будуть вакцинуватися. Ну і звичайно ж, я хотів би розвіяти цей міф, адже такого ніколи не буде. Так, зараз є обмеження щодо пересування по біометричному паспорту, а саме по безвізу, тому що деякі країни мають свої правила в'їзду, без яких ми не можемо обійтися. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про таку країну, як Польща, то сюди ми можемо в'їхати зараз на даний момент лише на роботу, але також по біометричному паспорту ми зможемо приїхати на роботу, якщо у нас будуть додатково ще всі інші документи. Тому мови тут про відміну безвізу взагалі немає ніякої. Тому, друзі, не пишіть, будь ласка, такі дурні твердження або ж запитання і не будете отримувати таких дурних відповідей та подібної інформації. Сподіваюся, друзі, вам не зашкодили ці дитячі крики, тому що я знімаю в себе на балконі. І сподіваюся, вам ця інформація була корисною, тому підтримайте її, будь ласка, лайком та поділіться із друзями, за що я буду дуже-дуже і вдячний. Також пишіть свою думку відносно відміни безвізу. Мені вона буде дуже і дуже цікавою. Ну а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.